Ми не забудемо подвигу своїх дідів і батьків у Другій світовій війні. Ми шануємо всіх живих і тих, хто пережив цю прокляту війну, у кого й досі болять рани. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям наше життя зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну. Я онука солдата, що вернувся з війни, маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. 9 травня – незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня – свято перемоги, воно не відійде у небуття. Якою б далі не була дорога, спасибі вам, солдати, за життя. Був мій батько хлопчиськом, босоногим малим. Пам'ятає, як низько крили землю дими, як гриміли гармати і принишкло село, як безусі солдати йшли у бій за Дніпро. 9 травня – незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня – свято
печаль, і плач, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, пам'ятають усіх. Схилимо голови низько, щоб шану загиблим віддати, і квіти пам'яті до обеліска, де вічним сном солдати сплять. Маки червоні, символ перемоги, ці квіти, кров загиблих на війні, і матері сіють маки червоні на могилках своїх юних синів. Маки червоні на вітрі палають, нам нагадавши про ті страшні дні. Маки червоні тихо ридають, низько схиливши голівки свої. Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солові співають жалібні пісні, де солдати міцно-міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно багато літ назад, молодими і правими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Не треба нам війна, о милий Боже, ну виключи, всі війни припини, хай зійде вранці сонечко погоже, хай людям сняться добрі світлі сни. Дорогі ветерани війни та праці, шановні жителі Жашківщини, 8 та 9 травня ми відзначаємо День пам'яті та примирення і 75-ту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах, хто віддав життя заради майбутнього прийдешніх поколінь. 8 травня
Це день вшанування подвигу українського народу, день увічнення пам'яті за полеглими у тій далекій війні. 9 травня ми святкуємо День перемоги усього цивілізованого світу над гітлерівською коаліцією, над нацизмом та фашизмом. Ці дні об'єднують країни. Саме з цієї весни 9 травня є для нас найсвітлішою і найдорожчою датою, в якій воєдино злилися почуття неймовірної гіркоти та болю, а також безмежної радості і гордості за свій великий народ. Ми пам'ятаємо тих, хто, нехтуючи смертю, зупинив фашистську навалу ціною власного життя. Складаємо глибоку шану усім, хто виборював перемогу в жорстоких боях і самовіддано трудився в тилу. Ми з вами – нащадки воїнів, які зробили вирішальний внесок у завершення тих страшних днів. Але при цьому наша батьківщина зазнала чи не найбільших втрат. Важко сьогодні знайти українську родину, у якій немає особистих втрат від тієї війни. У ці дні ми згадуємо усіх тих, у кого ми в безкінечному боргу за наше життя. Схиляємо голови перед полеглими на полях битви у концтаборах. Сьогодні, коли знову йдуть бої, коли гинуть найкращі сини України, виборюючи мир і спокій на сході держави, ваш досвід та непереможна сила духу є зразком для наслідування і приведуть нас до очікуваного миру. Пам'ятаємо, що перемога над нацизмом далася нам та усьому світові надзвичайно високою ціною. Дорогі наші ветерани, бажаю вам бадьорості духу, міцного здоров'я, оптимізму та активного довголіття. Нехай у ваших родинах панує злагода, оселі повняться достатком, а всі теплі слова і побажання, які ви почуєте в ці дні, додадуть вам сил і душевного спокою. З Днем пам'яті та примирення! З Днем перемоги! Дорогі наші ветерани, учасники Другої світової війни, шановні жителі Жашківського району, 8 і 9 травня ми разом із мільйонами людей всього світу святкуємо День пам'яті та примирення і 75-ту річницю перемоги над нацизмом у Європі. А для всіх нас, українців, символічно звучать два слова – День перемоги. У ці травневі свята ми вшановуємо всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни і віддаємо дань пам'яті тим, хто не повернувся додому, до своїх родин. Повертаючись до сумних сторінок нашої історії, у нас виникають змішані почуття. Поруч із радістю присутній сум, поруч із гордістю скорбота і біль. Тому що всі ми знаємо, якою дорогою ціною нам дісталася перемога. Хочу сказати вам про те, що майбутні покоління завжди будуть пам'ятати масовий героїзм наших українців. А це було на фронті, коли молоді бійці вступали в бій і не задумувались про те, що віддають саме найдорожче для себе – своє життя. Це було в тилу, коли жінки і підлітки тяжко працювали, щоб підтримати економічну стабільність нашої держави. Їхній подвиг безсмертний. Ми його будемо пам'ятати завжди. Від імені Жашківської районної ради, всього депутатського корпусу, дорогі наші ветерани, вітаємо вас із святом. Бажаємо міцного здоров'я, активного довголіття, бадьорості духу. І нехай всі привітання, побажання, які будуть звучати у ці святкові дні для вас, надають всім вам сил, наснаги і сили духу. Зі святом вас! Материнські вишиванці, де вогонь руїна, шла до Бога рано вранці, ненька Україна. Вітер коси розплітає в небі чорна хмара. Що така кара?
скільки в мені сльози лити, ті синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде. Тільки тату не пробачать ні Бога, ні люди. Тільки тату не пробачать Богані люди. Наш земний уклін усім, хто бився на фронтах Другої світової війни, подвиг ваш безсмертний, пам'ять про вас живих і мертвих нетлінна. Вдячність народу безмежна. Летять роки, а пам'ять не зітреться, ще мить відлуння давньої грози. 9 травня приросло до серця, як вічне свято радості й сльози. При орденах йдуть ветерани знову, до вічного вогню звертає люд. Бо в нашій незалежності, братове, є й перемоги давнішній салют. Перемога, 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 хоч і поле помивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо ніколи і нікого, не забудемо ніколи і ніде, цей карбований у нашу долю день. Закосились, у вічність відійшов старий солдат, і переходить пам'ять ще до сина, про дату, що горить між інших дат. Висока пам'ять гріє нашу душу, яка спасала нас і ще спасе. Країно мати можеш і мусиш, запам'ятать усі і про все. Перемога, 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 хоч і поле обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо ніколи і нікого, не забудемо ніколи і ніде, цей карбований людей. Перемога, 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 хоч і болем обмивалася дорога, та вона прийшла до нас, прийшла, відділивши правду мужності від зла. Перемога, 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 не забудемо ніколи і нікого, не забудемо ніколи і ніде,